Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Наша команда підготувала для вас новини Дніпра, області та України, актуальні на цю годину. Ніч на Дніпропетровщині минула з тривогами та обстрілами. Ворог вдарив по Криворізькому району. З артилерії поцілили по двом громадам – Зеленодольській та Апостолівській. У Зеленодольській вгатили прицільно по селу Велика Костромка. Там зачепило дитсадок та церкву. Внаслідок обстрілу пошкоджена лінія електропередач. Село залишилось без світла. На місці працюють електрики. На щастя, люди не постраждали. У Апостолівській громаді минулося без жертв та руйнувань. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Також обстріляні прикордонні території населеного пункту Мар'янського та самого міста Зеленодольськ. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі 100%. Ворог на підступах до нашого району відсутній. Перевертні серед нас. СБУ затримала зрадника, який збирав та передавав ворогу дані для коригування ракетних ударів по аеродрому та об'єктах залізниці на території Дніпропетровщини. Відомості зловмисник передавав окупантам через закриті канали зв'язку. У своїх доповідях він детально описував кожен об'єкт, вказував його координати з фото і відеофіксацією. Також запроданець зливав інформацію і про дислокацію та переміщення підрозділів ЗСУ та тероборони. Іудою виявився працівник приватної охоронної фірми Дніпра. Його завербували російські спецслужби на початку війни. Пропозицію щодо співпраці з окупантами чоловік отримав через месенджер власного телефону. Під час обшуків правоохоронці виявили у затриманого засоби зв'язку із доказами злочинних дій. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Оперують та лікують поранених без вихідних. Подекуди медики Дніпропетровщини проводять в операційних по півдоби. Бо головне для них – повернути захисникам здоров'я. Переважна більшість бійців у цій лікарні отримали поранення в Луганській та Донецькій областях. Саме на їх захоплення ворог сконцентрував всі зусилля. Військові розповідають, зараз переважають артилерійські бої, прямі стрілецькі зіткнення – рідкість. Однак наші бійці дають гідну відсіч ворогу. Кажуть, б'ють влучно та й мотивація в них сильніша. Адже боронять від російських окупантів рідну країну та своїх близьких. Виконував завдання з розвідки місцевості і в лісі потрапили під мінометний обстріл. Одному ззаду в грудь осколок зайшов, наскрізне поранення. Нічого серйозного не трапилось, не зачепило органів життєво важливих. Я отримав осколок у сідницю і третій в ногу. Чаще всього, звісно, конечності залишаються, тобто ми спасаємо, вони зберігаються. Всі осколки, які знаходяться в конечностях, в м'яких тканях, в брюшній полості, в лігачній, тобто ми стараємося все доставати, убирати, щоб в дальнейшому в житті їм це не мешало жити. Пацієнтам комфортніше, медикам зручніше. Дніпро отримав зо 20 сучасних пересувних ліжок. Чергову партію медичних койок передали одній з лікарень міста. Кожне ліжко функціональне, можна регулювати його висоту. Розмістять мобільні ліжка у відділеннях травматології, хірургії, ортопедії та в палатах інтенсивного і неврологічного профілів. Допомогу надіслала німецька благодійна організація «Разом за Україну». Це не перша партія медичних ліжок. Дніпро вже отримав понад 70 функціональних койок. Це 22 функціональних ліжка з електроприводом, з матрасами, які будуть у нас функціонувати у відділеннях травматології, ортопедії, хірургії та у палатах інтенсивного профілю. Для надання медичної допомоги пацієнтам травматологічного, хірургічного профілю, а також і неврологічному, тому що ці люди також потребують інтенсивного уходу та відповідних ліжок. Сьогодні ми привезли гуманітарний груз від фонду «Гемензайн Фюрд». України. Це фонд, заснований дівчатами-українками, які проживають у Франкфурті на Майні. Коли почалась війна, дівчата не змогли залишитись осторонь, і
заснували цей фонд для допомоги українцям, які приїжджають до Германії, і також допомога медичним закладам України, в тому числі в Дніпрі. Це сучасні ліжка, які мобільні, вони передвигаються, вони мають систему підключення до датчиків. Одне ліжко важить біля 150 кілограмів. Самі евакуювалися з-під обстрілів та врятували власний бізнес. Це про швейне підприємство з Лисичанська, яке в перші місяці війни переїхало до Дніпра. Сюди підприємці перевезли обладнання, але профіль роботи дещо змінили. Замість дитячого одягу тепер шиють військові речі. Як всьому навчилися і які плани на майбутнє? Про підприємство переселенця – наш наступний сюжет. Кожні 10 хвилин Тетяна строчить машинкою одне таке пончо. Інакше кажучи, це такий собі плащ-намет для захисників. Рятує бійців від сонця та дощу. Воно з боків буде защіпуватись. У ролі швачки Тетяна віднедавна. До цього працювала на шахті в Лисичанську. Але нову професію, каже, опанувала швидко. Мала мінімальні навички. Щоб красиво було на глаз, значить, повинно бути рівно. Щоб практично було примінятися, значить, повинно бути крепко. Та насправді речі для військових шиють за всіма стандартами, розповідає Світлана. Вона відповідальна за викрійки. Так зараз створюють для бійців одяг, аптечки, підсумки, пончо та плитоноски. Перейти з дитячого одягу на військові речі, ділиться начальниця виробництва, було непросто. Та всьому навчилися. Хоч і не одразу. Ми розробляли аптечку кілька разів. Отдавали ее туда на фронт, нам там смотрели, делали замечания, говорили, что надо, что не надо. Мы аптечку переделали 4 раза, чтобы добиться того, чтобы аптечка была действительно полезна, она работала, и мы как бы сейчас добились этого результата. Роботу цього швейного підприємства у Дніпрі організував Дмитро. Та чоловік каже, спочатку на порятунок бізнесу й не сподівалися. Спершу думали про те, як би самим врятуватися з-під обстрілів. Ми виїхали десь на 30-й день війни, 30-й або 32-й. От, а обладнання вивозили вже пізніше, десь біля Пасхи. Тепер же у планах у підприємця потроху повертатися до колишнього життя, як було в рідному Лисичанську. Є обладнання, да, є якісь бізнес-процеси, які вже працювали, є якісь клієнти, які нас знають, і вони нас штовхають на те, щоб ми там почали там вже робити дитячий одяг весняний, зимовий, тому що не всі виїхали за кордон, деякі лишилися, і їм потрібно вдягати своїх дітей. Але поки триває війна, вдягати військових теж треба, каже підприємець. Тож обіцяє, цей напрямок швейне підприємство розвиватиме до перемоги України. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Від Сполучених Штатів Америки до коралового острову Ніуе. Більш ніж сотня країн світу допомагає коштами Україні через United24. За 3 місяці роботи платформи вдалося зібрати понад 161 мільйон доларів. Донатили із США, Німеччини, Франції, Великобританії, Канади, Австралії, Швеції, Швейцарії, Ірландії, Антигуа, Барбуди, Нікарагуа, Гондурасу, Ніуе. Тож свій внесок у боротьбу із кремлівським злом можуть зробити у будь-якому куточку нашої планети. Продовжуйте донатити на платформі United24, адже добро обов'язково переможе зло. Борщ, вишиванка, тризуб та дуля – це нові українські емодзі, які створили у діджитал-агентстві Hexagon Agency. Загалом вигадали 7 нових символів, серед яких також є булава, козак і український рушник. Свої роботи агентство відправило до спеціалізованої організації з Кремнієвої долини. Там збирають ідеї для емодзі з різних джерел і реалізують їх на всесвітньо відомих платформах, включаючи Android та iOS. Чи схвалять українські емодзі та чи буде ними користуватися в месенджерах весь світ, дізнаємося вже незабаром у жовтні 2022-го. А тим часом українські тракторні війська доїхали аж до Словаччини. Там, неподалік від будівлі російського посольства, припаркували незвичний трактор у кольорах українського прапора. Хто поставив тягача, невідомо, проте зробили це спеціально на підтримку нашої країни, а також щоб пограти на нервах путінських дипломатів.
На цьому в мене все. Не забувайте парасольки вдома, адже погода у Дніпрі сьогодні мінлива. Бережіть себе, читайте більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Все буде Україна!